Хочеш миру? Готуйся до війни. Вітаємо всіх шанувальників зброї в програмі «Арсенал». Сьогодні ми представимо вам рушниці початку 20-го століття. Наприклад, цей «Вальтер» виготовлений 22-го року. І він єдиний в Україні, який ще здатен стріляти. Аби зрозуміти сутність появи на світ цього напівавтомата, треба бути представником дуже амбіційної країни, яка зазнала поразки у війні та прагнула якнайшвидшого реваншу. Так, йдеться про Німеччину початку 20-го століття. Версальська угода, яка забороняла країні розробляти та виготовляти зразки стрілецької зброї для війська, змусила німецьких зброярів вдатися до безглуздих, на перший погляд, дій. Вони неймовірно ускладнювали зразки зброї для цивільного ринку. Навіщо? Відповідь дуже проста. Аби зберегти найвищу серед країн Європи культуру промислового виробництва бойової зброї. Охотничий полуавтомат «Вальтер» выпуска 22-го года. Изготовлен на фирме «Вальтер» и относится к типу достаточно редких охотничьих ружей. Система работы автоматики, короткий ход ствола, вот потертости на стволе, они как раз показывают, как ствол движется во время выстрела. Запирание затвора шарнирно-рычажное, такое же, как у «Парабеллума» или пулемета «Максим». Конструкція мисливського напівавтомата «Вальтера» 22-го року дуже подібна до конструкції кулемета «Хайрема Максима». В рушниці так само була використана система роботи автоматики, що базувалася на імпульсі віддачі зброї після пострілу за короткого ходу ствола. Перевірена в бою, вона показала свою задовільну надійність. А ми, у свою чергу, навіть не здивувались, почувши, що цей раритет і досі боєздатний. Ну, как упоминается в литературе, разборка достаточно простая, но это несколько не так. Проверяем, нет ли патронов в патроннике, и оставляем на задержке. Снимаем магазин, для этого шибер оттягиваем, магазин отскакивает. Затем выколоткой пружинку чуть-чуть надавливаем, и магазин освобождается из направляющих, вот здесь. И затем вилка вдоль мушки, магазин отделяется. Нажимаем на ствол, вот так, оп. Снимаем механизм фиксации коробки, и там пружинка должна быть. Опа. А вот после этого мы затвор в заднем положении, мы удерживаем рычаг, нажимаем, и вот оно разделилось. Усі деталі механізму рушниці без різьбових з'єднань і стикуються між собою у суворій послідовності. Цей принцип, що нагадує східну головоломку, був популярним серед зброярів у кінці 19-го, на початку 20-го століття. Ствольна коробка складається з двох частин. Нижня з'єднана з ложею, а до верхньої кріпиться ствол. Ударний механізм здесь ударникового типу. От ударник в тілі затвора, бойок виступає, ударник підпружинен. Взводится ударник во время отхода затвора в заднее положение. В это время шарнирно-рычажной механизм складывается, и выступы, которые на нем имеются, они подцепляют ударник и ставят его на шептало. Вальтер 22-го року добре захищений від потрапляння усередину бруду. Єдиний отвір у ствольній коробці – вікно для екстракції гільзи. Воно додатково закривається бляшаною кришкою.
Загальна довжина рушниці – 1210 мм. Вага – 3 кг 200 грамів. Довжина ствола – 700 мм. Споживає набої 12-го калібру у 65-й гільзі. Місткість магазину – 4 набої плюс 1 у стволі. У ті часи використовувалися набої 65-ї гільзою. Сьогодні нам довелося дуже спітніти, аби знайти хоча б десяток цих раритетів. А допоміг нам в цьому партнер показу нашої програми – мережа магазинів зброї «Ібіс». Трубковий магазин у 22-го «Вальтера» достатньо своєрідний. Розташований у цеві, він легко споряджається набоями і, що не менш важливо, так само легко їх позбавляється. Наприклад, для заміни на інші. Магазин очень компактный, открывается нажатием на шибер. И благодаря тому, что вокруг магазина нету пружин или каких-то других устройств, цевье очень такое компактное по объему, оно такое же, как у обыкновенного одноствольного ружья. Немецкий мисливський напівавтомат «Вальтер», хоча і продавався за ціною навіть нижчою за собівартість, не зміг конкурувати з аналогічними закордонними зразками і швидко зійшов з дистанції. За різними даними, їх було випущено не більше 10 тисяч одиниць. Проте цей зразок виконав більш вагому для нації справу. Допоміг німецькій промисловості зберегти цінні зброярські технології та висококваліфікованих фахівців. Ще один зразок зброї, про який йтиметься сьогодні у нашій програмі – «Шегрен» моделі 1904 року. Це так само напівавтомат з не менш екзотичною системою запирання каналу ствола. Шведський конструктор «Шегрен» став відомим у світі завдяки кільком цікавим зразкам. Вони були уособленням складності та незвичності в системі роботи автоматики. Первістком одноіменних систем став дробовий напівавтомат 12-го калібру, який був запущений у серію 1904 року на державному зброєвому заводі у Густкварні. Швеція в то время, коли це ружьё создавалось, була ще не испорчена сексуальною революцією і компанією IKEA, і дійсно производила механические шедевры. Это ружье, безусловно, может быть отнесено к числу результатов поисков идеальной системы полуавтоматического охотничьего оружия начала 20 века. Ружье у меня где-то порядка 17 лет. Прекрасное автоматическое дробовое ружье системы Сьогрен или Шегрен, как хотите. 12 калибра, приятного веса, то есть 3200. Чуть больше, чем 3200 кг, в неснаряженном виде. Ружье имеет дульное сужение, получок. Длина ствола 69 сантиметров. В магазине 4 патрона, 1 патрон в патроннике. Ружье прекрасно сбалансировано. И в связи с этим очень удобно при охоте, любимой охоте на бекаса, перекрылку, фазана и куропатку. То есть как раз приспособлено для охоты на нашу пернатую дичь. Трохи згодом, напередодні Першої світової війни, для армії Російської імперії Шегрен запропонував самозарядну гвинтівку із таким самим принципом роботи автоматики, але під російський рантовий набій. Проте тоді у конкурсі частково переміг автомат «Федоров». Необходимо вспомнить, что у этого гражданского образца был свой собрат военный, который не пошел в большую серию. И причины, по которой он не пошел, связаны были именно с надежностью работы и с большой отдачей оружия, построенного на конструктивной схеме, использования отдачи всего оружия. Все-таки это болезненная отдача, которая ощущается стрелком, особенно при использовании большого патрона с большой навеской. Робота цього типу автоматики пов'язана із рухом під час віддачі усієї зброї відносно спеціальної окремої деталі,
так званого інерційного тіла, яка не має жорсткого з'єднання зі зброєю. Під час пострілу це інерційне тіло намагається залишитися у спокої і тому рухається відносно зброї, відкриваючи затвор, який у свою чергу видаляє стріляну гільзу і досилає новий набій. Саме Шевріну першому вдалося реалізувати такий спосіб запирання ствола на серійній мисливській рушниці. Шведський інженер, чиє ім'я нам до сих пор неізвестно, ми знаємо тільки фамілію Шагрень. Часть імені розходяться навіть сучасники, одні називають його Теодором, інші – Акселем. Попитався зробити схему надіжною, простою і удобною в використанні. В часті простоти це йому явно не вдалося, поскольку ружьё має велике кількість мелких деталей. Ружьё требує доволі високого рівня розвитку производственної бази. Возможні проблеми з надіжністю роботи. Шегрен підкорював серця мисливців початку ХХ століття відносно нескладною схемою розбирання та устрою рушниці, якістю виробництва та низькою ціною. У 10-х роках минулого століття ця шведська рушниця коштувала 65 рублів і значно обставляла у цьому показчику своїх конкурентів. Благодаря своей легкости, очень удобно при бродовой охоте в болотистых местах, при охоте в кустарнике, в лесу, в перелесках, яры, буераки, различные, так сказать, препятствия легко преодолеваются с этим ружьем. То есть разница между весом Браунинга и Сиогрена всего 400-600 грамм, и это все-таки позволяет себя прекрасно чувствовать в разных таких экстремальных условиях охоты. Что касается безопасности обращения с этим ружьем, то шведы, как всегда, на высоте. У нас, помимо привычного поводкового предохранителя, блокирующего спусковой крючок, у нас существует еще система, с помощью которой мы можем заблокировать ударник. То есть ружье фактически может быть безопасным, сдосланным в патрон патронником. Крім того, вона приємно дивувала продуманими схемами спорядження магазину та досилання першого набою. В той же час спеціалісти позначали як недоліки занадто агресивну, на їхню думку, віддачу, можливий прорив газів з-під затвора та чималу кількість затримок. По ергономічним своїм показателям ружьё достатньо успішне, як для образца, созданого в начале 20 века. Но ми не можемо не відмітити, що во время стрільби стрілок, особливо стрілок сучасний, який привик к системам, созданным гораздо позднее, он испытывает достаточно дискомфорт. Это связано с конструктивными особенностями ружья. Отдача довольно сильная. Стрелок, который впервые взял в руки это ружье, опасается движущейся затворной рамы. Все-таки это чисто психологический эффект. Отдача в этого ружья, в принципе, такая же, как в двуствольном оружии. Ну вот если сравнивать с отдачей Браунинга, автомате системы Браунинг, то отдача здесь более жесткая. Высокая скорострельность ружья. На момент припинення випуску у 1914 році рушниця не витримала конкуренції із напівавтоматом Браунінга і швидко зійшла зі сцени. Більше того, тривалий час інерційний принцип роботи автоматики вважався хіба що не тупиковою гілкою зброярської думки. Заради справедливості слід додати, що левову частку невдач інерційних напівавтоматів забезпечували неякісні набої або просто неоднорідно споряджені боєприпаси. Нельзя не отметить то, что ружье, судя по его конструкции, было очень дорогим в изготовлении, большое количество фрезерованных деталей, и даже решение накладки цевья деревянной, оно предполагает серьезную, вдумчивую работу мастеров по обработке дерева. Поэтому неудивительно, что оно продержалось в производстве всего 10 лет, уступило место на рынке другим более совершенным системам, может быть, не столь совершенным, как более простым в технологическом плане для изготовления. Тем не менее, некоторые образцы этого оружия дожили до настоящего времени.
И в большой степени это не заслуга Теодора или Акселя Шагреня, а заслуга владельцев этого оружия, поскольку владение таким оружием, поддержание его в рабочем состоянии, предполагает вдумчивое, подробное изучение его конструкции, изготовление вручную выходящих из строя деталей и прочую такую работу. То есть это глубокая дружба, если не любовь. Я оцениваю это ружье, я к нему очень привык. По качеству обработки, по подгонке деталей, по работе самого механизма, естественно, 5-бальная система. Ружье само довольно-таки сложной конструкции, с большим количеством деталей, выфрезерованных и сделанных вручную. Я приобрел это ружье практически в нерабочем состоянии, пришлось сделать некоторые доработки, некоторые детали заменить. Конструктивно есть отрицательные такие моменты, где некоторые детали изнашиваются очень быстро. Хотя ружье очень живучее, выдерживает патроны разной мощности, разного веса. Великолепно стреляет дробью, картечью, пулей. Ружье для всех случаев охоты. Нині, коли стандартизація виробництва набоїв, принаймні на Заході, вже не є проблемою, ще раз. Погляди конструкторів знову повернулися до забутої схеми. Адже ця система має і свої переваги. Менша кількість деталей, відсутність порохового нагару та інші. Як відомо, історія рухається по спиралі. І такі найновіші напівавтомати, як, наприклад, Беретта 120 або Бенелі Супер 90, використовують таку саму систему автоматики, як і у Шегрена моделі 1904 року. А на сьогодні наш ефірний час вичерпано. Команда «Арсеналу» разом із партнером показу мережею магазинів зброї «Ібіс» прощається з вами. До наступних зустрічей і тримайте порох сухим. Так. Ну и черт с ним. Там полная труха, как все проехать. Уже за...